Дорогу в селі Спаському проклали 20 років тому, розповідають місцеві. Відтоді тут проводили лише ямковий ремонт. Через зруйноване покриття автівки селян постійно ламаються. Там ресура, там маркізатор, там півколеса, там півбампера. Це далеко ходити не треба, проїдьте, подивіться. Усі ями в запчастях. Дорогу псують перевантажені ваговози, додають місцеві. А ось у... Поїхав, зважте його. А зерновозів скільки їздить, а фури зараз які. Їде, торохтить усе, в школі вікна двихтять, пам'ятники падають. Якщо їхати через Прищепино, там є ваговий пост. А якщо їхати через нас, вагового посту немає, тому всі вантажівки стараються їхати через нас. І тому така біда у нас. От такі, як зараз проїжджають, до речі, так. Дорога через Спаське державного значення. Її ділянку довжиною 3,5 кілометри і вимагають відремонтувати селяни. В цьому році зібрали запрос від депутатів, направили в автодор, чому ж не ремонтується дорога. Прийшов офіційний відповідь о том, що гроші в цьому році на ремонт Магдалиновського направлення не будуть виділені із дефіциту бюджету. Не чекаючи підмоги, місцеві самотужки взялися за відновлення дороги. Придбали 22 тонни асфальту за особисті кошти сільського голови, оскільки дорога на балансі області. Щоправда, його не вистачить для оновлення всієї пошкодженої ділянки. Тому першочергово хочуть відремонтувати частину – найбільш популярний напрямок – від центру села в бік Дніпра. Ну, можливо, відсотків 60 відремонтуємо. Це спеціальна дуже гарна емульсія. Ми обробляємо краї ями. Це хороший асфальт високої якості, тому все по технології. От для ямкового ремонту тут все, що треба, ми витримуємо. Сільська громада планує відновити перемовини із обласною владою ще раз наступного року. А поки на толоку зібрались чи не усім селом. Дорога – це дійсно проблема. Тобто, от ця ідея з суботником, вона вітала, я думаю, ні у одного чоловіка. Аліна Лєфтєрова, Олександр Пронський, Дніпропетровська область, 5 канал.